Добрий вечір. В ефірі телеканалу Миколаїв програма «Гаряча лінія». Сьогодні гість студії – заступник начальника управління Державної пенітенціарної служби України в Миколаївській області, підполковник внутрішньої служби Володимир Панінчук. Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Доброго вечора. Пане Володимир, і біля управління, та й в цілому в місті можна побачити багато виробів, які виготовляють ваші підлеглі. Інколи це такі справжні витвори мистецтва є серед засуджених, талановиті люди дійсно. Тож, давайте сьогодні поговоримо про те, як все це відбувається, як ці люди працюють, на яких засадах, де навчаються, яким чином навчаються, як ви взагалі виявляєте всі ці таланти у людей, будь ласка. Дякую. Добрий вечір. Так, дійсно, у нас в Миколаївській області розташовано і функціонує 7 установ виконання покарань. Серед них це Миколаївський слідчий ізолятор, це протитуберкульозна лікарня, Снігурівська виправна колонія, а також одне сільськогосподарське підприємство, це виправний центр з полегшеними умовами тримання, а також 4 установи закритого типу середнього рівня безпеки. Дві із них – це для утримання чоловіків, які вперше скоїли злочин, а також 2 установи, які утримують чоловіків, які скоїли злочин вже не вперше. Засуджені, які залучаються до праці у нас в установах, це, по-перше, це на 4 підприємствах, промислових підприємствах. Із них одне сільськогосподарського призначення і займається повністю як сільським господарством. А також на 7 майстернях. 7 майстернь – це при кожній установі створені виробничі майстерні, на яких засуджені отримують трудові навички. Крім цього, засуджені можуть залучатися до суспільно-корисної праці в господарчій обслузі, а також на контрагентських роботах. Це новий вид робіт, де засуджені працюють за межами установи, це ті, які вже мають або звільнитися, або які знаходяться в виправному центрі, на державних, приватних підприємствах, на умовах контрагентських робіт. А ви не боїтесь їх відпускати? Ну, контролюєте все ж. Це воно в законодавстві прописано саме при можливості надійної охорони і безпеки. На сьогоднішній день у нас в установах області утримується близько 2800 осіб засуджених. Із них, це включаючи ті, які знаходяться в слідчому ізоляторі або підслідні, арештанти, із них, які мають право залучатися, ті, які мають можливість, а також повинні максимально залучатись, це близько 1100 осіб. От з них на сьогоднішній день ми за рахунок своїх власних можливостей, а це, як я сказав, і на підприємствах, і на майстернях, і на контрагентських роботах, і в господарській обслузі, ми можемо залучити до праці лише 60% від цієї кількості. А чому так? 60% виходячи з виробничих можливостей, потенціалу підприємств, майстерень, від наявного обладнання, зважаючи на стать, вік і трудові навички самих засуджених. Якщо брати в розрізі по видам, то от 350 осіб з цього числа, що я назвав, 1100, 350 осіб – це засуджені, які залучаються до праці на виробництві, саме на підприємствах установ виконання покарань, близько 180 осіб в майстернях установ і 70 осіб в господарчій обслузі. На сьогоднішній день так склалося, через зміни в законодавстві, через пом'якшення умов тримання зараз засуджених, а також заміною утримання засуджених в закритих установах на громадські роботи, там, не пов'язані, або покарання не пов'язані з обмеженням їх волі. На контрагентських роботах так стало, що ми зараз не можемо набрати ні одного засудженого. Їх просто такої категорії на сьогодні немає. А от ви сказали, що мають право бути залученими. А хто не має права бути залученим? Значить, визначено кримінально-виконавчим кодексом в статті 118 вказано, що засуджені мають право працювати.
І розписується, зважаючи на стать, вік, спеціальність, засуджені, які не мають право залучитися будь-які, всі засуджені. Але є категорії, які можуть не залучатися до роботи, або за якимись критеріями згідно законодавства, тобто мають обмеження, або, наприклад, підслідні. Підслідні, які знаходяться в СІЗО, вони можуть залучатися лише в хозобслузі, а також на майстернях. Немає можливості, там немає підприємства, і з міркувань безпеки, наприклад, ті, які утримуються в приміщенні. Я щойно хотіла запитати саме про міркування безпеки. Якщо так, ну, так. Всі ж ми дивимося там американські фільми про засуджених в тому числі, як вони там такі фахівці собі виготовили щось в майстерні, а потім використали проти тих, хто поруч з ними. А таке бувало? Ну, в моїй практиці не бувало. Добре. Ну, давайте більш детально зупинимось на роботах майстерень. Власне, що, ну, які завдання, що ви виготовляєте, яким чином? Створені майстерні були наприкінці 2009 року, згідно наказу Міністерства юстиції. До цього часу такого виду робіт або такого, такої дільниці, такого напрямку роботи не було. Всі засуджені залучались до праці лише на підприємствах установ виконання покарань. Це призводило, адже туди потрапляли засуджені, які і не мали бажання працювати, і або не мали ніяких навичок. На підприємстві, звісно, підприємство працює згідно промислового фінансового плану, є зобов'язання перед державою, перед керівництвом. Маючи в штаті засуджених, які або не хотіли працювати, або не мали такої можливості, або не вміли, це призводить відповідно на підприємстві до отримання збитків. Це і бракована продукція, це і перевитрати матеріалів, це і збільшення енергоємкості підприємства. Саме з цих міркувань в 2009 році були створені майстерні, які основною метою яких є це перше – реалізація права засуджених на працю. І друге – це отримання трудових навичок. Також це є і джерелом для отримання коштів для установи, для її розвитку, для підтримання в життєдіяльності установи. Причому різниця – підприємство – це є окремим органом або окремим, з окремим статусом, воно не є частиною установи. Це підприємство виконання державне, так, воно є зі своїм статутом, зі своїм печаткою, зі своїми розрахунковими рахунками. Але це ж все одно державне підприємство. Державне так? підприємство. А майстерня – це є структурна дільниця установи. Угу. Тобто вона виконує завдання, це не є платником НДС і не має власного рахунку, лише працює за рахунок спеціального фонду установи. Єдина різниця в тому, що майстерня це знаходиться на самоокупаємості або самозабезпеченні. Повністю вся продукція, послуги або інша діяльність не заборонена державою, отримані кошти йдуть саме на розвиток майстерні, на підтримання її життєдіяльності, на зарплату, на витрати електроенергію, матеріали і тому інше, і тому подібне. В тому числі зарплата не лише засуджених, а й зарплата працівників майстерні. Адже там працюють для контролю засуджених вільнонаймані працівники. Я от щойно хотіла запитати, чи отримують грошову нагороду засуджені? І яким чином регламентуються ці гроші? І, власне, все те, що вони заробляють, вони залишають собі, або там певна частина цих грошей, ну, наприклад, йде на відшкодування збитків якихось. Звісно, це передбачено законодавством і вказано і в Кримінально-виконавчому кодексі. Стаття 119 Кримінально-виконавчого кодексу саме розписує умови праці засуджених. І крім цього є регламентуючі накази Міністерства юстиції. Із них це 396 наказ 13-го року, в якому вказано саме оплата праці засуджених. Як проводиться оплата праці?
Засуджений не отримує всі кошти, які він отримує від роботи, що на підприємстві, що в майстернях. З нього в обов'язковому порядку йде відрахування. На є по першочерговості, воно вказано. Це перше, це на комунальне забезпечення відшкодувань за його утримання, це і харчування, це комунально-побутові забезпечення. І в наступному це йде на погашення і ісків аліментів, і на відшкодування різних його зобов'язань. Ну і так. Добре, а якщо людина не хоче працювати? Ну, там фахівець класний, але працювати не хоче. Чи можете ви примусити його працювати в майстерні або на підприємстві? Примушувати зараз ніхто не може, тим більше, що це прописано саме законодавством. Має право працювати. Ми можемо з ним працювати, є для цього відповідні служби, як з боку соціально-психологічний напрямку, так і з боку виробничих. Крім того, в установі навіть є посада помічник начальника установи з залучення засуджених до праці та трудової адаптації. Одним, оце його основне завдання, це саме праця з засудженими для їх, для його, щоб він захотів працювати. Ну, це, я так розумію, такий собі психолог має бути. Щоб, ну, я не кажу примушувати, але довести, що людина, ну, краще працювати. Я б не хотів би говорити за не повністю законодавство наше. Добре, давайте так. Розкажіть, будь ласка, чим відрізняється робота в майстернях? Точніше, що виготовляють в майстернях, а що виготовляють на підприємствах, про які ви говорили? Займаються майстерні підприємства, тут більше, мабуть, зараз йде на ми на покупця орієнтуємося. Більше на ринок. Да, на ринок. Більш комфортно працювати підприємством, організаціям, які мають є платниками ПДВ з підприємствами. Так як підприємства установи виконання покарань є платниками ПДВ. Майстерня, як структурний підрозділ установи, не є платником ПДВ. Ага. Тому більш вигідно з нею працювати приватним фірмам або фізичним особам. А продукція, яка виготовляється, десь в якомусь рівні воно переплітається, але направлення більше йде в майстернях на менш об'ємну продукцію. Ага. Або більш кропітку. Там, де більше ми можемо розкрити людину засудженого, як зацікавити саме до роботи. Тут більш така творча робота йде. Це і вироби з деревини, це і сувенірні вироби, це ковка, ну, робота з металом. Про це ми поговоримо трохи пізніше. Скажіть, будь ласка, хто відповідає за організацію діяльності майстерень? Чи є це питання? Так як майстерня є структурним підрозділом установи, то основні завдання бухгалтерії, охорони праці, нагляду та безпеки забезпечує установа і відповідні служби установи. Безпосередньо керівництвом майстерні займається начальник майстерні. Начальник майстерні – це вільнонаймана посада. Вільнонаймана посада. Це людина, яка займається повністю всією організацією роботи безпосередньо в установі. Це і напрямок, і пошук замовлень, і реалізація. І менеджер. Менеджер, так, так. І повністю вся документація, і в тому числі і робота з засудженими. Тобто, ну, його напрямок роботи дуже великий, дуже складний. Крім цього, як я вже сказав, це помічник начальника установи залучення до праці. От його зобов'язання входить також і контроль, і організація роботи майстерні. Це дві людини, які відповідають за роботу цієї майстерні. Причому у нас на сьогоднішній день, адже так як майстерня є органом, який самоокуповується, то сильно зі штатом ми не роздуваємо. Передбачено штатним розписом і наявність майстра, і наявність старшого майстра або заступників, але на сьогоднішній день ми зупинилися на начальнику майстра, десь нагрузка йде на нього, на одного чоловіка, це 25-30 до 35 засуджених на одну людину. Ну, власне, цього вистачає, так?
На сьогоднішній день так. Скажіть, будь ласка, от у мене ще таке питання. Ви говорили про охорону праці. Охорона праці дотримується так само, як на звичайних підприємствах, ті самі ж закони регламентують? Так, згідно, наші установи так само користуються кодексом законів про працю, як і на звичайних підприємствах. Лише за винятком того, що міркувань безпеки, надзору, контролю за засобами. Ну, трохи відрізняється. Трошки відрізняється. Все інше згідно так. Ну, власне, давайте ж поговоримо про те, що виготовляють у вас в майстернях та на підприємствах. Давайте поговоримо спочатку про те, що виготовляють, а потім поговоримо про те, як реалізують. У нас є фотографії підготовлені заздалегідь. Я пропоную зараз нашому режисеру показати нам ці фото, а гість коментуватиме. Управління Державної пенітенціарної служби із майстерні – це Снігурівська виправна колонія номер 5, яка виготовляє в асортименті плитку тротуарну, бордюри, це залізобетонні вироби. Це перше. Наступне у нас вироби можуть бути із металу, це іржі. Вони йдуть для цукрової промисловості, а саме для прочистки труб. Досить серйозний виріб і користується попитом у нас і в області, здавалося, і по Україні. Так виглядає таке, щось таке просте і користується попитом. Так. Давайте далі. Ну і сувенірна сувенірні продукція. Вироби. Так, як я і сказав, що тут засудженого можна, дійсно він працює. Це творчий підхід, це творчі люди, які при тому досить серйозні зразки виготовляють, які виходять на конкурсах і по Україні на високому рівні. А власне сувенірна продукція, що це може бути? Давайте поясню. Все, що завгодно. Все, що завгодно. Все, що завгодно. Це залежить від того, наскільки талановита людина. Так, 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 так. Ну, напрямки дуже різні. І картини, і ікони, і ларці різноманітні. Навіть шахи, шахмати. Це все може бути. До чого у людини є хист, скажімо так. А як ви виявляєте, до чого у людини є хист? Або людина сама якимось чином проявляє свою творчість? Так, якщо він розкривається. Якщо розкривається, не всі. Є навіть засуджені, які приходять в установу, маючи якісь здібності, не хочуть їх розкривати. Приховують. Але все рівно воно через час, все рівно це. Зупинки громадського транспорту – це один із нових видів продукції. Випускається він у нас вже третій рік. І користуються досить високим попитом. І у нас по області ви можете бачити дуже багато. І в Миколаєві є. І в Миколаєві, і по районам дуже багато таких зупинок громадського транспорту, виготовлених саме в наших установах. Це вироби були зроблені в Ольшанській виправній колонії на підприємстві. Теж корисна продукція для міста. Так, вироби з металу. Ольшанська виправна колонія у нас найбільше практикує і працює з металом і досить високий спектр цієї продукції. Це один із самих старих, це мусорні баки, які майже повністю були у нас в Миколаєві. Спочатку працювала саме Ольшанська виправна колонія на їх виготовленні. Урни металеві, ну і різноманітні вироби. О, це вироби, вироби з деревини. Це також тут представлена Ольшанська виправна колонія, і столи, і лави садові, і альтанки. Тобто абсолютно різноманітна продукція і користується попитом. Багато їх є у нас по Миколаєву, навіть в кафе. Ніхто й не знає, що їх зроблено саме в установах. Цікаво. Ігрові майданчики – також один із нових напрямків роботи наших установ. Освоїли ми цей ринок і зараз активно працюємо по районам Миколаєва і Миколаївської області. Налагоджено виготовлення ігрових майданчиків у нас в Вознесенській, а також в Ольшанці. Всі ми також їх можемо бачити. Ну і дуже багато металевих виробів на замовлення. Працюємо ми зараз не на склад, а саме на покупців
Тобто людина може приїхати до вас, замовити? Людина може приїхати, замовити саме те, що їй потрібно. От вироби, ці, ви можете бачити, в селищі Ольшанки було замовлення досить цікаве облаштувати їхній парк. І дуже різноманітні вироби туди пішли, саме спроєктовані. Ну, я розробляли їх самі, так? Так, так. В самій колонії. Ну, десь щось вкрали. Дизайнерські здібності теж є у людей. Так. Будь ласка, далі. І металеві вироби також у нас є. Це колюче-стрічкова загорожа і газа, це охоронний засіб. По місту сейфи, рекламні щити, а також секції гаражі. Сейфи з кодовим замком? Сейфи на замовлення. На замовлення. Але цей напрямок ми досить серйозно освоїли, і замовлень багато саме по сейфам, адже головне в сейфах – це якість виготовлення продукції. Ми її на сьогодні можемо гарантувати. Слухайте, та ви ж прибуткова організація. Майстерні Вознесенської виправної колонії – це створені вони на базі підприємства установи, також виготовляють і сувенірну продукцію, досить високий спектр сувенірної продукції. І вироби з металу. До речі, новий виріб, який ми освоїли, це виготовлення автомобільних причепів. Угу. Ми бачимо на фотографії. Так, серйозна робота, яка на сьогоднішній день працюємо на замовника. Тобто почали ми виготовляти продукцію по замовленню юридичної особи, фізичної особи. Надається матеріал, ми виконуємо тільки роботи по його виготовленню. Угу. Дитячі майданчики, ігрові, спортивні майданчики, також конкурент нашої Ольшанської виправної колонії. Між собою навіть є така робоча конкуренція. Так. І швейні вироби. В установі Вознесенської виправної колонії ми маємо близько 50 швейних машинок і займаємося виготовленням швейних виробів. Від жилетів розгрузочних, які ми працювали досить активно, і військовим поставляли її, і маскувальні халати, які ми робили, ну а також до самого мінімуму, це починаючи від чехлів для телефонів, косметичок, рукавиць робочих, різноманітних. Це, мабуть, жінки. Ні, це чоловічі колонії, у нас немає жіночих колоній. От, чоловіки таке виготовляють. Так. І вироби з бетону. Тут і шлакоблок, тут і пам'ятники, і бордюри гранітні, і плитка тротуарна. Тобто все, що користується попитом в районі, в нас в регіоні, все ми виготовляємо. Вироби садові. Так, вироби з гіпсу. Також перехватили таку ініціативу. Ми побачили, що є спрос у нас в Миколаївській області, і на початку минулого року розвернули виробництво саме виробів з гіпсу. Також досить довго пробували, щоб вироби були конкурентоспроможними, а також за якістю набагато краще, ніж те, що продається у нас. Якщо говорити про конкуренцію, дивіться, ну, наприклад, в Миколаєві багато підприємств, які виготовляють плитку тротуарну. А як ви витримуєте конкуренцію? Як перевіряєте якість своєї продукції? Ну, от виграти конкуренцію можна лише за двома напрямками. Це маючи низьку ціну, і друге – це якість продукції. На сьогоднішній день вивчили ринок. До речі, мабуть, зараз спад пішов, тому що цей рік уже набагато менше ми виготовляємо саме тротуарної плитки. Зараз більше люди вже підходять до якості. Тротуарна плитка – це продукція, яка йде, ну, максимум на 10 років. Все рівно перепади, температури, зима, літо, вона сипеться. Експлуатація. Експлуатація. Термін експлуатації обмежений в порівнянні з гранітною продукцією. От більше стали замовляти не тротуарну плитку бетонну, а саме гранітну. Якщо раніше ми виготовляли тільки бруківку гранітну, колену, вона не підходить для
тротуарів для пішохідних доріжок, а більше для доріг. Ну, знаєте, так, якщо ну, ви звертали увагу на соборні, на зупинці. Так. От я, як жінка, яка на підборах ходить, я автора цієї композиції, я б йому щось сказала. Справа в тому, що навіть назва цієї бруківка, бруківка колени для дорожніх покриттів. Вона йде саме для пересування транспорту. Вона підходить більше для транспорту. Якийсь креативний дизайнер влаштував, постелив все це на тротуар. Ну, хоча воно корисно для ніг, скажімо так. Добре, у нас залишилась буквально одна хвилина. Розкажіть, будь ласка, де і як навчаються ці люди, якщо людина хоче працювати, але не вміє? Чи навчаєте ви їх? Крім залучення засуджених до роботи в майстернях і в установах, у нас існує, працюють дві професійно-технічних училища. На базі Ольшанської виправної колонії і на базі Арбузинської виправної колонії. Загальна чисельність, яку може прийняти ці професійно-технічні училища, це 220 осіб. Із них 90 – це Ольшанська виправна колонія, і 120 – це Арбузинська виправна колонія. Навчаються з задоволенням? Цікаво їм? Ну, в цьому році навчальний рік ми закінчили з чисельністю 160 осіб ми навчили. Що ж, пане Володимире, я дякую за відповідь, дякую за розмову, і, ну, власне, вироби ваші варті уваги. Дякую. Я дякую за те, що завітали до студії, дякую за розповідь, на все добре. Дякую, до побачення.